Я представлюся, мене звати Олег Леонідович, я викладач Львівського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. І сьогодні мене попросили прочитати такий вебінар, який називається «Штучний інтелект у працевлаштуванні та професійній діяльності від основ до практичного застосування. Інтенсив для тих, хто шукає роботу після 50 без магії, без жаргону, з поверненням контролю у ваші руки». Для цього не буде певна така презентація, під час якої ми з вами пройдемо певний шлях від основ. Да? Зокрема, я хотів би вам трошки розповісти про те, як працює штучний інтелект, його історію, так доволі стисло. Да? Потім ми поговоримо про те, як задіяти штучний інтелект в процесі пошуку роботи. Там теж свої підпункти певні. Да? От, якщо у вас будуть якісь питання по ходу, то не стидайтеся їх задавати. Отже, е, ну, взагалі-то треба сказати, що на старті я б хотів зняти певну таку зайву, знаєте, напругу. Ніхто не зобов'язаний пояснювати, чому досі не розібрався зі штучним інтелектом. От, тому що масовим цей інструмент став зовсім недавно. Тому ми всі скажімо так, вчимося ним користуватися просто зараз. Да? І потрібно сприймати штучний інтелект взагалі-то вже не як якусь істоту з фантастичного фільму, а як дуже начитаного помічника. Він швидкий, він корисний, часом навіть він неуважний. От, йому можна доручити чернетку, аналіз чи рутину. Я себе не бачу. Е, Але, скажімо так, невідповідальність. Да? Частину рутинних задач ця технологія справді автоматизує, і ми не будемо це приховувати. Водночас вона допомагає показати роботодавцю, що ви працюєте з сучасними інструментами. Так? І ваш досвід, професійне судження, відповідальність, вони залишаються все ж таки вашою особистою сильною стороною. Тому давайте цей маршрут, який я так заклав в цю презентацію, цей вебінар, ми подивимося. Значить, у нас є чіткий початок, кінець і логіка між блоками. Да? Ми не будемо хаотично змішувати теорію з практикою. Спочатку ми розберемося, що таке сучасний штучний інтелект і чим він не є. Да? Тобто певні міфи існують навколо нього, треба з цим розібратися. Потім ми навчимося з ним, скажімо, нормально спілкуватися. І після цього, да, ми застосуємо інструмент до реальних кар'єрних задач. Отакий порядок потрібен, щоб практика не перетворилася на набір завчених фраз. Да? Значить, перший блок, який називається знайомство, що є історія та як працює модель, вона нам дасть значить, певний імунітет від двох крайнощів. Сліпо довіряти моделі або відмовитись від неї після першої помилки. Да? Далі ми розберемось в певні міфи, потім пройдемось по формулам промпту, от, такі як контекст, мета, формат, роль. От. Потім присвятимо трохи часу пошуку роботи, там, вакансій, резюме, складним питанням, от, співбесіди і освоєнню нових інструментів. От, ну, тобто, значить, треба це сприймати не як список якихось заклять, да, там, для запам'ятовування, от, а лише як спосіб мислення, да, по суті, який можна переносити на будь-яку задачу і будь-яку модель, тут без прив'язки, да, хоч ChatGPT, хоч Gemini, хоч будь-який сервіс, от, який з'явиться завтра.
От. І на третьому блоці ми поговоримо, значить, що таке формула промпту, така базова, да? Це така, мабуть, найпрактичніша частина нашого вебінару. Ну, тому ми йдемо в такій послідовності: розуміння, потім правила, потім дія. Е, ну, тут ви бачите, я прикриваюся, там, давайте я напевно себе схлопну. Почнемо тут не з визначень, да, а от з наших реальних асоціацій. Да? Тобто, наприклад, якщо я задам питання, що ви відчуваєте, коли чуєте штучний інтелект, да? Тобто, і ви, напевно, назвете мені такі, як страх втратити роботу, побоювання за свої дані, да? Відчуття, що це занадто складно, хтось каже, я думаю, переважна більшість. Ну, якісь фантастичні, можливо, картинки з кіно, да? Кінофільмів. Ну, і тут нема, скажімо так, в лапках дурних відповідей, да, тому що у кожного свій страх, от, і в основі лежить якесь джерело. Там, новина, фільм, чужа історія або якийсь свій невдалий досвід. От, це наша така, знаєте, стіна страхів кожного існує. От. Ну, але протягом цього вебінару давайте будемо до неї повертатися і дивитися, що підтвердилося фактами, да, а що виявилося перебільшенням. От, а що просто потребує іншого формулювання. Тут важливо не заспокоювати себе фразу «все буде добре», да? А розуміти справжній реальний ризик і спосіб ним керувати. Ну, найчастіше звучать такі думки, що штучний інтелект забере всі робочі місця, він думає як людина, мене може обдурити або вкрасти дані, я вже не в тому віці, щоб це освоїти. Да? Далі, технологія занадто складна. Ну, у кожного твердження може бути раціональне якесь зерно, да? Але слово всі чи ніколи часто і робить оцей страх більше, ніж реальність. Ну і ще одне. Сьогодні неможливо натиснути, скажімо так, е, кнопку якусь не туди, да, яка називається, щоб сталося щось страшне, да, тому, скажімо так, на реальних прикладах ми це подивимося. Тут головне йти в певному напрямку і, скажімо так, відмічати ті сходинки, які вас піднімають до розуміння того, як з ним працювати, що він є, чого можна опасатися, а чого не варто. Давайте про історію трохи, тому що це важливо. Дехто вважає, що штучний інтелект з'явився в 22-му році, саме в листопаді, коли нам став всім доступний чат GPT 3.5. Да? Ну, насправді історія штучного інтелекту доволі цікава, і вона обчислюється вже 70-річною історією. Да? От, я назвав цей блок «Ши історія», щоб одразу прибрати враження, да, що він виник так, лише 4 роки тому. Ідея машинного мислення обговорюється щонайменше від середини ХХ століття. І ще в 50-му році англійський інформатик, науковець, якого звали Алан Т'юрінг, запропонував перевірити, чи зможе людина в текстовій розмові відрізнити машину від людини. Тобто саме питання, воно не нове, новою стала доступність технологій, да, в подальшому. Ну, тут не треба запам'ятовувати десятки оцих дат, важливо побачити певний сюжет, да? Що у розвитку штучного інтелекту вже були хвилі ентузіазму, гучних обіцянок і потім розчарування. І коли результати не відповідали очікуванням, фінансування скорочувалося. І наставали так звані зими штучного інтелекту. Такі цикли показують, що хайп навколо технології може змінитися, сама технологія продовжувала розвиватися. І для нас це корисно з двох причин. Ну, перше, це не панікувати через відчуття, там, я все пропустив. Да? Ну і друге, не сприймати кожен гучний заголовок як доказ магії, певний. Да?
От. Ну, подумайте, наприклад, про персональні комп'ютери, інтернет чи смартфон. Колись вони так само здавалися складними і чужими, а потім стали буденністю. Ну і зі штучним інтелектом відбувається схожий процес, тільки швидше, бо інтернет, смартфони і звичка до застосунків вже існують. Ну, спробуємо навіть коротко, значить, попросити, скажімо так, модель скласти хронології, от, і подивимося, значить, як вона структурує велику тему. Ну, от, і вона от в такому порядку, як у мене на слайді, так само вам і покаже. От, але давайте розберемося, значить, що тут ми бачимо. Да? Е, От якраз ви бачите, що у нас були певні зими, да, штучні інтелекту, які датуються 70-ми, потім 80-ми роками. Вони обумовлені той факт, що значить, були певні очікування від того, що може дати ця технологія, і в періоди, коли результати не справдилися, коли вони не підтвердилися, скажімо так, заявленим цілям, то фінансування воно скорочувалось. Да? Значить, от на цій, скажімо так, хронології лише 5 віг. От, в 50-му році Т'юрінг поставив практичне питання, чи може машина переконливо імітувати людське спілкування так, щоб співрозмовник не був певен, хто перед ним. Зверніть увагу, цей тест поведінки в діалозі, а не доказ того, що машина мислить як людина. Да? Тобто це була певна імітація того тесту, да, в якому ставилася задача, що оператор не зможе відрізнити відповіді людини за комп'ютером від відповіді реальної людини. Да. В 60-х і 70-х роках активно розвиваються так звані експертні системи. Ну, вони працювали за правилами, якщо тоді, да, і були корисними в вузьких задачах. От, але вони губилися за межами прописаних сценаріїв. Тобто це можна було назвати зараз чат-ботом, по суті. Да? От. Коли обіцянки виявилися завищеними, настав період розчарування, тому що ці експертні системи вони впиралися в нестандартні задачі, які, ну, скажімо так, масштабувалися, да, і потрібно було витрачати багато експортного часу, щоб вводити нові оці умови в програму роботи таких експортних систем. Да. В 2012 році, значить, глибоке навчання, да, воно показало, що системи, які навчаються на великій кількості прикладів, можуть різко підвищити якість розпізнавання зображень. Да. І це був, скажімо так, революційний, переломний, да, важливий злам від ручного набору правил до навчання на даних, власне. Да. Тобто ми не здаємо, не прописуємо правила в алгоритмах, а ми даємо дані, на якому ці алгоритми навчаються, виводять свої закономірності і видають результат. В 17-му році з'явилася так звана архітектура, яка називається Transformer від компанії Google. І це вже фундамент мовних моделей сучасних. От, ну, а в 22-му році відбувся цей головний для масового користувача такий перелом, і потужна модель ChatGPT 3.5 стала доступною через звичайний чат. Ну, чат треба сприймати як обгортка, да, скажімо так, це певний кузов, да, у якого є двигун, оце модель. Тому що, якщо так розуміти, то будь-яка модель, яка закладена в роботу застосунків, в, в агентні системи, то це стає все на місця, тому що це от обгортка або, скажімо так, додаткові інструменти, вони набагато розширюють, скажімо так, поле застосування штучного інтелекту в різних галузях. От, і, тобто, вже нам не треба було з 22-го року було знати код чи спеціальні команди, достатньо було написати повідомлення так само, як і в месенджері звичайному. Да.
Тому нинішній бум він пояснюється не тим, що штучний інтелект раптом народився, да, в 22-му році, а тим, що складна технологія нарешті отримала простий людський інтерфейс. От, ну, от, наприклад, демонстраційний такий момент, якщо хтось з вас вже користувався голосовим вводом в телефоні чи диктував повідомлення, от зверніть увагу, що це також продукт того самого технологічного шляху. Да? От. І нарешті так, у 22-му році настав момент, який відчув на собі весь світ, не тільки вузькі фахівці. Якщо ви пригадуєте, хтось вже тоді почав користуватися, певний час ChatGPT був недоступний для України, і приходилося, ну, скажімо так, певні трюки вигадувати, щоб до нього так дістатися. Да? От, а потім для України відкрили і до нього доступ. Так. Ну, чому, власне, заговорили про штучний інтелект саме зараз? Ну, зараз я маю на увазі останніх, скажімо так, 15 років, да, можливо. Так. Тут в часі якби зійшлися кілька факторів. Перший це обчислення. Да? Ну, тобто з'явилися потужні спеціалізовані чіпи, вони стали доступнішими, а великі обчислені ресурси можна орендувати в хмарі замість купувати власний суперкомп'ютер. Друга складова це дані. Тому що за десятиліття інтернет накопив величезні масиви текстів, на яких можна було навчати моделі. Ну і третій це трансформер, про який я казав, це архітектура, яка дозволила ефективно працювати з великими обсягами тексту. Ну, і є ще четверта річ, це інтерфейс. От у 22-му році ці можливості опинилися в простому чаті. І тобто людина без технічної освіти могла просто написати або сказати, чого хоче. Саме тоді оцей бар'єр різко впав. Да? Що означає це, що весь нинішній ажіотаж він виправданий? Да? Ну, я б так не сказав. Частина обіцянок точно виявилася вона перебільшеною. От історія доткомів це отой значить, такий масовий хайп на появі, ну, по суті, веба, да? От, веб-сторінок, це на кінець 90-х. Він добре показує, що після краху багатьох операційних компаній інтернет не зник, як йому передбачали. Зникла частина бізнесів і завищених очікувань, а корисні інструменти вони все ж таки залишаються. Що, скажімо так, ну, виявилося найбільше таким, що пристосувалося до ринку, до потреб, і в тому є реальна користь, воно залишається по-любому. Да? Ну, з шиї, найімовірніше, буде схоже, тому, наприклад, до заголовків ця професія зникла за 2 роки, да, ставимося доволі скептично. Ну, а конкретні сценарії, ну, такі як там, чернетка листа, аналіз документа, вакансій чи підготовка до співбесіди, завжди ми маємо перевіряти на практиці. Тобто будь-яка теорія, яка не підкріплена власним опрацюванням, ну, вона залишається лише теорією, ну, до якої ми можемо відносити скептично, поки самі її не перевірили. Да? Тут принцип простий. Якщо інструмент стабільно економить нам час і дає користь, ним варто користуватися незалежно від рівня того навколишнього хайпу. Да? А ось до конкретного, наприклад, перевірене застосування, написати чернетку листа, там, проаналізувати вакансію, потренуватися перед співбесідою. Треба ізначально ставитись з довірою, яку треба завжди перевіряти. Да? Це вже працює сьогодні, і саме в цьому ми з вами будемо вчитися. Тобто далі нам буде важливо з вами побачити, як це працює на реальній задачі. Ну, і бачите на слайді, що є у нас реальні інструменти. Ми можемо проводити аналіз, ми можемо читати, писати чернетки, написувати і розпізнавати записи, і застосовувати при пошуку вакансій, да, і аналізувати ці вакансії до своїх власних потреб. Тут трошки про те, що ж там під капотом, да? Що ж там під капотом, як воно працює. Ну,
Це доволі складна система, побудована на опрацюванні даних, які знаходяться в вигляді там векторів і так далі. Там множаться матриці, тізери і так далі. Ну, коротко, одна із головних ідей це, що мовна модель це умовна така функція Т9, яку ми з вами, хтось з вас знає, напевно, була раніше на телефонах. От, Т9 на стероїдах. Да? Ну, давайте пригадаємо підказку, які були на телефоні. Тобто виводити слово добрий, і система пропонує день або ранок, або вечір. Да? Тобто сучасна модель робить схожу в операцію, тільки невзрізняна в більшому масштабі. Вона, по суті, дивиться на весь попередній текст і щоразу прогнозує, який наступний фрагмент. Тобто токен, цей фрагмент називається, да? Наймовірніше має з'явитися далі. От ви бачите по центру. Тобто вибудовується певна, скажімо так, певний розподіл між всіма токенами і вибирається найбільш, скажімо так, ймовірно. Чому ж тоді відповідь часто здається, скажімо так, розумною? Да? Ну, тобто не часто, а переважно. Бо модель вона навчалася на величезній кількості людських текстів. Книгах, статтях, формах, професійних поясненнях тощо. Тобто вона вміє відтворювати закономірності того, як люди пояснюють теми, будують аргументи, відповідають на запитання. Да? От. Саме тому результат може бути таким дуже влучним. Да? Це стосується не тільки текстів, це стосується і створення графічних елементів, тобто зображень, відео, аудіо, тому що моделі навчаються на величезній кількості даних. Тобто і є датасети, тобто створюють певні датасети, на яких от вони навчаються і збирають відповідно певні спеціалісти. І через алгоритми спочатку навчають їх, а потім вже, коли навчання завершується, то вже випускається в загальний доступ. Да? Але є певне слабке місце. І тут треба сказати про міфи певні. Да? Модель не має внутрішнього відчуття правди, да? Так як людина. Тобто вона може з однаковою впевненістю сформулювати правильний факт і правдоподібну вигадку. Да? Тобто для неї природність продовження тексту це, скажімо так, алгоритмічний процес. Да? Тобто це частина от самої механіки того, як вона працює. Тому беремо в лапки сполучення «він мені збрехав», не обов'язково означає поломку певну. Да? Це ризик підходу, який треба враховувати завжди. Звідси таке практичне правило. Важливо, ми маємо перевіряти завжди. Да? Це стосується цифр, цитат, фактів про компанії, да? Юридичні чи медичні твердження тощо. Чому так відбувається? Перша причина того криється в тому, що дані мають певний датасет, певний часовий проміжок. Да? Тобто ми беремо датасет, на якому навчається модель, а після того вже модель не буде мати фактажу. Да? Це часто дуже було явно видно, на тих перших моделях було видно, коли ти питаєш її про вчорашні, позавчорашні факти, вона була обмежена даними, здається, кінця 2021 року. Да? Вона просто не знала їх, і що вона в такому разі робить? Вона починає галюцинувати, тобто марити. По суті, вона придумує неіснуючі факти, цитати, посилання. Ви могли заходити по сторінках, да, по посиланнях, а там впиралася в 403 помилку. Просто такої сторінки в природі не існувало. Цей факт марення, він залишається і по сьогодні, але він вже менш присутній, тому що підключається зовнішній інструмент, наприклад, пошук в інтернеті. Ну і крім того, ви можете сказати їй простому, скажи мені факт, якщо він не існує, ти маєш його перевірити. Да? Тобто існування фактів ми завжди можемо
задати як свій промпт, щоб вона перевіряла перед відповіддю. Да? От. Ну, однак треба розуміти, що моделі працюють таким чином, щоб завжди задовільнити свого ну, оператора. Да? От, є така у неї риса, можна назвати її лестощі, які, значить, в рамках якої вона завжди підтверджує наше упередження. Так? Нам здається, що вона мала би нам сказати ні, або спростувати наші якісь упередження або думки, але цього не відбувається. І тут, до речі, ховається дуже величезна етична проблема. Да? Цю проблему називають ще шиї-психоз. Вона зараз розповсюджена по всьому світу. Це не є щось прописано в тих медичних, скажімо так, ну, є певні категорії медичних хвороб. Да? Це такий термін побутовий, да, можна сказати, науково-популярний. Шиї-психоз, він заключається в тому, що велика частка людей, які соціально є відчуженими, да, тобто на тлі певних соціальних проблем, вони настільки замикаються в спілкуванні з штучним інтелектом, що відриваються від реального життя, і моделі в силу своїх упереджень, в силу своїх мабуть, недостатніх механізмів захисту, може порекомендувати доволі страшні, я б сказав, речі, да, коли люди закінчують життя самогубством, наприклад, да, це стається не тільки з дорослими, а, жаль, і з підлітками. Да? І судові позови, і подальша робота над таким родом негативними явищами. Ця робота, вона продовжує. Отже, повертаючись до слайду, значить, нам потрібно, як я вже сказав, треба перевіряти, тому що модель, вона навчена генерувати саме правдоподібний, да, текст, а не фактаж, не фактичний. От. І, ну, крім, наприклад, випадків, коли ми шукаємо саме по джерелах даних. Да, от там от ми самі, скажімо так, перевіряємо ті джерела, які ми її, скажімо, згадовуємо, просто кажучи, да, простою мовою. Ну і тоді ми спілкуємося. Наприклад, такий є сервіс від Gemini, який називається Notebook LM. Gemini Notebook, він зараз перейменувався. От там ми самі, скажімо так, прикріпляємо ті джерела, на основі яких він має будувати результат. Ну і, ну, по суті, якщо ми відповідаємо за фактичне наповнення, то ми і маємо, скажімо так, отримати фактичний, підтверджений і неупереджений результат. Да? Як же саме відбувається навчання моделі? Значить, ну от бачите, модель навчається, і це навчання можна порівняти з лучником. Да? Є такий процес, який називається propagation. Да? Backpropagation. По-нашому це зворотнє поширення помилки. Да? Звучить він складно, але от така базова ідея. Значить, от ми уявляємо лучника. Перший постріл пішов праворуч від мишені. Да? Лучник бачить промах і трохи коригує положення рук, натяг тітєви чи кут, яким він буде далі значить, робити постріл. Да? Наступний постріл вже ближчий до цілі. І так повторюється знову і знову. Тобто етап складається з наступних, процес складається з наступних етапів. Спроба, потім іде оцінка помилки і невеличке коригування. Ну і під час навчання моделі робить щось подібне. Вона бачить готовий текст, намагається передбачити наступний токен, порівнює свій прогноз з реальним продовженням, да, і коригує внутрішні параметри. От. Один крок майже нічого не змінює, але коли таких кроків мільярди, система дуже добре вчиться відтворювати закономірності мови. Да? Саме тому і відповіді можуть виглядати так, ніби вона, ну, в лапках візьму слово, розуміє тему. Да? От. Ну, що стосується
пошуку роботи в тому контексті, який я зараз розповів. Тобто тут є два практичних наслідки. По-перше, моделі бачили величезну кількість прикладів резюме, листів, описів вакансій, порад для співбесід. Тому може добре узагальнювати типові структури. По-друге, навчання воно відбувалося на даних з минулого. Да? І без окремого пошуку модель не може ну, або не має гарантовано актуальної інформації про сьогоднішню вакансію, новину чи кампанію. Тому свіжі факти треба перевіряти через пошук і джерела. Ну і саме така статистична природа навчання, вона пояснює, чому інколи точного факту в неї немає. Я про це казав. Да? Причому часто він навіть не може словами пояснити, як саме він це робить. Тобто руки просто знають правильний рух завдяки багаторазовому повторенню. Да? Ну, на практиці цю логіку зараз от ми перевіримо на конкретних прикладах. Трошки пізніше це буде. Тобто, що тут ми бачимо? Наприклад, якщо ми запитаємо, яка столиця України, скаже Київ, да? Чому? Тому що в тому датасеті, на якому навчилася модель, там 100% випадків саме зазначався Київ. Тобто в такому роді промптів тут потрібно, ну, вона не вигадує, вона просто генерує наступний токен, він буде однозначно. Ну, причому токен, треба сказати, що токен це не є слово, це може бути частинка слова, да? Але вони все рівно складаються в одноразову відповідь, ну, тобто однозначну відповідь, що це от буде Київ. Да? Якщо ви запитаєте, яка найдовша річка Південної Америки, це буде Амазонка, ну, по-любому, да? А не Рейн чи Дністро, да? Дністер. І спочатку, коли моделі проходить період навчання, от ви бачили, вгадування моделі, вона може видавати певні ну, несуразності, певні помилки. Потім йде до навчання моделі вже з сторони людей. І помилка коригується от, за допомогою цього інструменту в обратний бік. Помічаються ці ваги, якщо так вже занурюватись в теорію, в основі моделі лежать багатошарова структура, а в кожному шарі лежать шар складається з нейронів, да? А нейрон це, по суті, певна математична функція, яка або пропускає через себе сигнал, скажімо так, якщо він більше, ніж порогове значення, або не пропускає. Да? Це, по суті, як працює людський мозок. Так ось, коли ми її далі від вихідного шару коригуємо відповіді, по суті, в оцій ваги, а вагами є зв'язок між нейронами, між шарами. Кожен шар виконує свою функцію. Наприклад, якщо це мовна модель, то на одному шарі розпізнається нюанси мови, на другому орфографія, на третьому морфологія, на четвертому там, жаргони, ну, тобто нюанси мови. І отак від шару до шару формується знання мов. Да? Якщо працюємо в контексті зображень, то на першому шарі розпізнаються, скажімо, крапки, на другому лінії, на третьому лінії формуються фігури, на четвертому фігури формуються скажімо, загальну картину. Це так, умовно, да, дуже спрощено. Так от, коли, наприклад, ми даємо моделі завдання розпізнає на картинці кота чи собаку, чи людину, да, чи якийсь предмет, під час навчання вона може видавати, скажімо так, вже невідповідні результати. Ми починаємо, як спеціалісти, які її навчають, казати, що це саме людина, чи кіт, чи собака, чи стіл, чи стілець і так далі. І оці ваги, тобто зв'язок між нейронами підкручуємо таким чином, щоб наступний раз, коли пропускаємо розпізнавання, вона все ж таки видавала правильний результат. Да?
сигнал помилки, він рухається назад через мережу. Далі. Далі трошки заглиблюємося, значить, от коротко от про цей трансформер, тобто без формул зайвих. Да? Спочатку слово токен, да, що це таке є. Модель не може читати текст так, як людина. Да? Тобто вона його розбиває на невеличкі фрагменти, от називаються токенами, і кожен токен це або коротке слово, іноді лише частина довгого слова, да, і саме тому сервіс часто говорять про ліміти токенів, да, коли ми використовуємо там безкоштовні моделі. Навіть платні моделі, ми впираємося в ці ліміти, саме в нашому плані, на який ми підписалися, є певне обмеження на такі ліміти. Да. От, як правило, кількість лімітів, вона доволі велика. Зараз можна і мільйон токенів, і більше. Но чим дорожче план, тим більше вам ліміти. Безкоштовно взагалі ми впираємося дуже швидко в ці ліміти. Так? Ну і головний прорив трансформера, він був в чому? Це так званий механізм уваги. Давайте уявимо собі речення. Наприклад, кіт, який спав на підвіконні цілий день, прокинувся і потягнувся. Да? Коли ми читаємо «прокинувся», легко ми розуміємо, що йдеться саме про кота, хоча між ними, цими словами, є великий шматок тексту. Старіші системи гірше тримали такі далекі зв'язки. А трансформер, він навчився оцінювати, які частини тексту пов'язані між собою, і на що треба звернути увагу, більшу увагу під час формування відповіді. Практично для нас це означає таку просту річ, що моделі корисно давати повний контекст. Так? Повний контекст. Чим моделі, скажімо так, живляться контекстом. Так? А контекст – це є деталі. Контекст – це є описова частина, яка пояснює дрібніші деталі так, щоб модель орієнтувалася, тобто будувала зв'язки і чітко розуміла, що від неї хочуть. Так? І трансформер, він саме навчився оцінювати, які частини тексту пов'язані між собою і на що треба звернути більшу увагу. Да? Про контекст. Можна вставити резюме і вакансію разом. Да? І попросити зіставити конкретний досвід з конкретними вимогами. Тобто не треба там робити інформацію лише з такого страху, знаєте, що текст занадто великий. Ви можете запросто вставити туди і свій вордівський документ, якщо вже на то пішло, якщо вже мова йде не про трошки більші випадки використання, ви туди можете вставити цілу книгу. Да? Ви можете вставити туди посібник, чи можете вставити туди підручник і так далі, да? Які складаються з сотень сторінок. І система, тобто сучасний стан моделі, він запросто, скажімо так, опрацює таку кількість інформації. Для нього це вже не є проблемою. Тобто ми можемо вставити якусь довгу вакансію, навіть копіпастом, да, і попросити знайти якусь ключову вимогу, да, всередині, або просити знайти всі вимоги, які там зустрічаються. Да. І якщо модель точно дістає таку вимогу і пов'язує з іншими частинами тексту, наприклад, з вашим резюме, тобто ви фактично бачите практичний ефект механізму уваги, на якому працюють всі моделі. Сам термін трансформер, його не треба запам'ятовувати обов'язково, да? Треба запам'ятовувати його користь. Тобто великий контекст можна давати цілісно, да? І в науковій термінології цей механізм називають увагою, attention. Тобто модель буквально вчиться визначати, на яку частину тексту звертати увагу при формуванні кожного наступного слова. І ця думка якраз вона тут демонструється в цій вправі. Да? Тут два поняття, які
прямо впливають на якість роботи. Перше це контекстне вікно. Так? Контекстне вікно це обсяг інформації, який модель може одночасно врахувати в межах розмови. Да? Тобто вона, це, як можна сказати, оперативна пам'ять вашої моделі. Да? Тобто все, що вона вміщується в цю пам'ять, вона пам'ятає. Да? А все, що вже поза цим обсягом, вона вже забуває. Так от раніше було, коли контекстне вікно було дуже маленьке, ви могли запитати щось, вона відповість, а ви наступний раз питаєте, вона вже забула, що ж там було в попередній сесії, попередньому питанні. Да? У сучасних систем от, контекстне вікно доволі велике, можна працювати і з резюме, і з вакансією, листами, з попередніми уточненнями в одному чаті. Да? Тобто вона навіть пам'ятає всі чати, які є у вас в вашому обліковому записі. Да? От. Але воно не безмежне, звісно. Якщо розмова вона дуже довга, да, от старі деталі можуть врахуватися вже слабше. І коли відповіді раптом стають занадто загальними, такими, знаєте, або модель перестає помічати якийсь важливий факт з початку діалогу, іноді простіше відкрити новий чат і коротко дати ключовий контекст заново. Да? Друге поняття це reasoning. Да? Тобто reasoning – це міркування, да? Тобто міркуючий режим. Він корисний там, де задача складається з кількох кроків і критеріїв. В принципі, зараз всі моделі, вони переважно в більшості, вони є reasoning моделями, так? От. Ну, вони потребують більше використання цих токенів. Ця робота от, по різнінгу, да, тобто міркування відбувається під капотом. Спочатку будується план, потім модель йде згідно планом, перевіряє результати плану з вашим запитом, чи вони збігаються, наскільки, скажімо так, вони збігаються, да, відсотково, чи є точним. На основі оцих розбіжностей, якщо не дуже збігаються, будується новий план, знов підшуковується під нього матеріал і так далі. Тобто в цих от міркуючих моделях відповідь вона не є миттєвою, вона потребує певного часу, відповідно. Да? Ну, наприклад, от треба порівняти вакансію з вашим досвідом, знайти прогалини, да, виділити сильні збіги і запропонувати план дій. От для такого аналізу от розширене міркування часто дає більш структуровану відповідь, ніж швидший якийсь режим. І от, до речі, так само моделі, вони от в рамках одної моделі ми можемо бачити, скажімо так, кілька таких підмоделей, да, що називається. Ну, візьмемо з вами кого? Візьмемо Клод, наприклад. Там є модель Opus, та модель, яка довше думає, виконує дуже складні задачі. Ну, ще є там Fable чи Мейтовська, які заборонили. Але от для звичайного користувача, скажімо так, є Opus, складна модель, і більш дороговартісна. Потім йде Sonnet, така середня модель, і більш швидка, ну, яка не робить дуже складних обчислень. Ну і є третя підмодель, яка називається Haiku. Да? Ну, це саме є в ChatGPT, там є у нас 5-6 Sol, значить, там ще є Sol. Ну, тобто є найбільша модель, середня і швидка. Gemini теж там є. Що там у нас є Gemini Flash, Gemini. Є Pro, потім Flash, потім є Flashlight. Да? Тобто ми для того, щоб отримати відповіді, ми обов'язково маємо використовувати найпотужнішу модель. Да? Ну, наприклад, якщо хочу я відформатувати текст, для чого мені витрачати багато токенів? Я візьму якусь дуже швидку модель, яка не потребує потужності, якої не потрібно для виконання складних задач. Да?
Так ось, повертаючись до нашого слайду, що м, е, от для простих задач різниця вона, скажімо так, непомітна, да? А от для, скажімо так, повторюсь, для скоротити, наприклад, абзац для трьох речень швидкого режиму воно достатньо. Так? Ем, так. Ну, от на цьому слайді бачите дуже практичну річ, що штучний інтелект не обов'язково з ним спілкуватися довгими якимись надрукованими повідомленнями. І в популярних сервісах є голосовий, наприклад, режим українською мовою. Да? Тобто можна натиснути мікрофон і просто розповісти задачу так, як би ви пояснювали її людині поруч. І, ну, а для тих, кому незручно довго друкувати на телефоні, це якраз прибирає оцей от технічний бар'єр, да, певний. Друга можливість це мультимодальність. Да? Тобто модель може працювати не лише з текстом, а й з фотографіями, скріншотами, з файлами. От. Ви бачили, наприклад, фотографію, ну, вакансію на папері, ну, сфотографуйте її, да? Ну і потім цей от скріншот вставляєте ви відповідно до е, промптового поля. Да? Є якесь незрозуміле повідомлення на екрані, ну, зробіть от скріншот так само, да? І скажіть в моделі, щоб вона його розпізнала і дала відповідь, вже ставити якісь питання. Маєте документ, який треба розібрати? Ну, завантажте цей файл, якщо там немає, до речі, конфіденційних даних. Да? Тобто не потрібно вручну перебирати кожне слово. Ви можете надиктувати, ви можете сформувати файл, ви можете зробити скріншот і не нехтувати цією можливістю, звісно. Моделі це вже універсальні наші помічники, які можуть працювати в режимі мультимодальності. От, тобто, якщо текст на фото він достатньо чіткий для вас, то модель часто може його прочитати. Да? От, і, відповідно, цю мультимодальність ми маємо використовувати. Щодо марення, про яке я вже казав, марення шиї, воно заключається в тому, що модель видає правдоподібні помилки, джерела і факт-чекінг. Да? Це якраз одна із головних причин, чому штучний не може працювати за принципом раз відповів впевнено, значить правда. Да? Е, Пригадаємо знову ж таки той приклад Т9 на стероїдах. Модель вона генерує найбільш правдоподобне продовження тексту. От, замість того, щоб добрий день, вона могла сказати добрий вечір. Да? Ну, тобто вона пропонує варіанти, звісно, вона не знає продовження, і тут ми маємо самі вибирати. А зараз ми позбавлені такої розкоші, і вона одразу нам видає варіанти найбільш правдоподібні, і нам тут залишається їй довіряти або фактаж перевіряти. Да? Тобто, якщо ви просто точну цитату з маловідомої якоїсь книги або конкретну цифру з якогось дуже вузького звіту, вона може створити відповідь, яка чудово звучить, але фактично не відповідає оригіналу. От. І тут важливо, в принципі, не паніка, а правильна звичка. Вона заключається в тому, що ми маємо усвідомлювати той факт, що моделі частіше визнають невпевненість, скажімо так, в фактах. Да? І тут треба задіяти, наприклад, пошук інформації в інтернеті заодно, да? Тобто разом. І, скажімо так, навіть після того, як дається факти, можна просто погуглити старим методом, скажімо так, чи дійсно таке є. От. Якщо ви бачите точну цифру, там цитату, юридичний чи медичний факт, просіть у неї джерело, да? Просіть джерело. Це такий буде, ну, скажімо, для вас red flag, який каже про те, що буде знайдено джерело дійсно чи ні. Да?
От. Ну і що вона знайшла джерело, відкрити його ще, да? Тобто відкрити його самі. Тобто недостатньо просто побачити красиве посилання в тексті відповіді. Да? Ну і в пошуку роботи це особливо важливо для фактів про компанію. Наприклад, да? Наприклад, зарплати, умови праці, репутація, актуальність вакансій. Да? Нехай відповідь моделі буде, скажімо так, лише стартовою точкою, а не кінцевим результатом. Да? Якщо йдеться, наприклад, про підозру на шахрайство, да? Ну, ще її може знайти сигнали ризику в вакансії, да, або в компанії, але остаточну перевірку робите ви самі. Да? Отже, ну, марення це не причина відмовлятися від інструментів, це причина користуватися ним професійно. Виокремлювати чернетку від факту і знати, де потрібно незалежне підтвердження. Тому запам'ятайте просту перевірку. Чим точніший факт ви просите, тим уважніше ставтеся до джерела. От. Загальне пояснення можна використати як чернетку для розуміння, а точну цифру, цитату, назву документу чи актуальну умову вакансії треба звірити окремо. От. Це такий невеликий додатковий крок, який різко знижує ризик помилки. Ну от зараз зробимо таке живе демо, да, демонстрацію. Спочатку ми поставимо моделі питання про подію, якої ніколи не було. Да? Тобто сучасна система часто скаже, що не знаходить підтвердження, або перепитає, чи правильно вказана назва. І це, скажімо, хороший знак. Моделі вони стають обережнішими, ніж кілька років тому. Да? Другий крок цікавіший. Да? От ми просимо точні дослівні цитати з реальної, але маловідомої книги. Тут ризик марення значно вищий, тому що модель може створювати фразу, яка чудово підходить стилю автора, але якої в тексті просто немає. Так? І зверніть увагу не лише на зміст, але й на тон. Неправильна цитата може звучати так само впевнено, як і правильний факт. Потім повторимо запит з пошуком або джерелами. Тепер модель або знайде перевірений уривок і покаже джерело, або чесно скаже, що такого точного тексту не знайшла. Да? Обидва варіанти краще за красиву таку вигадку, як вона може зробити. Да? І суть саме тут заключається в тому, що от впевненість формулювання не дорівнює надійності. Надійність з'являється тоді, коли ви можете відкрити джерело і звірити відповідь. Значить, ну, тобто я прошу вас звернути увагу на те, що от саме на тон відповіді в цей момент. Жодного вагання, жодного там здається чи можливо. Модель видасть цитату з абсолютно тією ж самою впевненістю, з якою ви щойно відмовилися відповідати на вигідне запитання з першого кроку. Да? От, і в другому кроці ви мали лише слово моделі без жодної можливості перевірити. Тому тримайте таку думку, що потрібно на ці недоліки моделі і так, реальність того, що вони можуть реально марити і вигадувати. Ну, але з часом, да, тобто з часом цей дефект, скажімо так, притаманний штучному інтелекту, він знижується. Да? І все через те, що моделі навчені на певних даних. Да? От, це, тобто, тут проста, скажімо так, механіка лежить в основі. Тобто модель не може знати те, що поза зоною її навчання відбувалося. Правила гігієни проти марення які? Ну, правила перевірки, скажімо так, вони включаються в просту схему вкладаються. Да? Якщо, тоді. Да? Тобто є причини, є наслідки. Якщо модель називає точні цифри, статистику чи дати, просіть у неї джерело і звіряйте.
Числа, вони виглядають, звісно, переконливо, навіть коли вони не точні або застаріли. Якщо вам потрібна дослівна цитата, відкривайте оригінал. Тобто модель добре відтворює стиль цитати, але це не гарантує її точності кожного слова. Якщо відповідь стосується конкретної кампанії, особливо невеликої, перевіряйте офіційний сайт і незалежні джерела. Навіть правильна колись інформація могла просто застаріти. Якщо тема юридична, медична або фінансова, використовувати штучний інтелект для пояснення загальної картини, але не як заміну кваліфікованому фахівцю. Тут ціна помилки занадто висока. Ну і ще одна категорія – це свіжі новини, події чи актуальні вакансії. Без активного пошуку модель може спиратися на старі дані. Тому для питання, чи ця вакансія ще відкрита, або що зараз відбувається в компанії, перевіряйте, чи використовується пошук, і відкривайте перше джерело. Ну, ці правила вони зовсім не означають, що шиї не можна довіряти. Ну, це означає трохи інше. Ви довіряєте інструменту відповідно до, скажімо так, ставки на нього. От чернетку листа можна швидко переглянути самому, а цифру, чи договір, чи медичну пораду, чи рішення про гроші треба перевіряти окремо. Це, скажімо так, звичайна професійна гігієна роботи з інформацією. Якщо модель називає вам, наприклад, точний відсоток безробіття в певній галузі, чи конкретну статистику затрат, завжди просіть джерело цієї цифри і перевіряйте його самостійно, а не переказуйте цю цифру далі як перевірений факт. Ну, і загальне правило, яке об'єднує всі 5 рядків, жодне з цих правил не означає «не довіряйте шиї взагалі». Це зовсім це не означає. Про ілюзії, або міфи. Чи має штучний інтелект свідомість? Ну, на це питання немає простої наукової відповіді. Навіть якщо навіть щодо людини немає одного якогось загально прийнятного визначення свідомості, яке б закривало всі суперечки. Тому заяви машина точно відчуває, або ми точно довели, що вона нічого не відчуває, треба сприймати дуже обережно. Для нас корисніше подивитися на поведінку системи. Ми вже знаємо з вами, що мовна модель передбачає продовження тексту на основі величезної кількості людських прикладів. Коли дослідники бачать поведінку, схожу на обман чи уникнення прямої відповіді, вимкнення системи, уникнення від відповіді, то це серйозна тема для безпеки, по суті. Ну, не треба, скажімо так, автоматично переносити на систему людські мотиви і емоції. Схожа зовня поведінка ще не доводить наявності внутрішнього наміру. В тому людському сенсі, який ми розуміємо. Тобто модель штучного інтелекту, вона позбавлена нашого досвіду, переживань, і цей досвід у неї не пропускається через цей досвід не переноситься на конкретний контекст. Вона всього-навсього статистична модель, яка показує наступний токен. Контроль більш складних систем і агентів справді є важливою інженерною задачею, і це нормальна сфера дослідження, але причина, скажімо так, перетворювати кожну розмову про шиї на сюжет про повстання машин. Нас лякає. Для нашого з вами розуміння, для повсякденної, скажімо так, роботи з моделлю достатньо 3 фактів. Перше, що модель може давати дуже корисні відповіді і може дуже впевнено помилятися.
І вона так само не повинна отримувати фінальну відповідальність за ваше рішення. От, тобто відповідальність лежить все ж таки не на машині, а на вас. Ну, незалежно від того, як колись наука відповість на питання свідомості, так, ці практичні правила, вони залишаються чинними і сьогодні. Ви бачите, да, то, що значить, ми розумієте, що модель, вона, по суті, використовує той масив даних, на яких навчена, і тут не треба її звинувачувати в тому, що вона збрехала свідомо. Да? Ніякої свідомості вона не має, тому вона бреше просто через те, що в неї заклали всі упередження, які притаманні людині, які людина використовувала під час написання книг, статей і так далі. Тут якраз дві метафори, да, які допомагають правильно поставити штучний інтелект на місце. Перше – це двигун і автомобіль. Тобто мовна модель – це як двигун всередині, а от GPT, Gemini чи інший застосунок – це як автомобіль з конкретним інтерфейсом, кнопками, голосом, пошуком і якимись додатковими функціями. Тому питання, який ще є найкращий, само по собі ну, не дуже корисне. Правильніше питати, який сервіс зручніший для моєї конкретної задачі. От. І ну, для старту достатньо освоїти один-два популярних інструменти. В принципі, які ми вивчаємо, вони переносяться між ними. Там, дати контекст, назвати мету, вказати формат, перевірити важливо. Ну і друга метафора – це пігулка, іграшка чи важель. Штучний інтелект – це не якась магічна пігулка, да? Яка одним запитом вирішує там, пошук роботи. Ну, але це і не просто іграшка для смішних віршів. Да? Найточніший, скажімо так, метафора тут важель. Він множить зусилля, які вже прикладає людина. Да? Якщо ви даєте точні факти, зрозумілу задачу і критерії результату, інструмент, то він може значно прискорити роботу. Якщо запит порожній чи загальний, відповідь теж буде загальна. Да? І це от якраз прямий місток до поняття промптингу, да? Вдалого промптингу. Нам не треба шукати якесь секретне слово, нам треба навчитися правильно прикладати от зусилля до цього важеля. Да? Тобто пояснювати ситуацію, формулювати намір, коригувати результат в діалозі, да? І таке інше. Але якщо прикласти до важеля нульове зусилля, то результат буде такий невиразний, без контексту, без мети. От. І важель просто нічого, скажімо так, не підійме, нічого, скажімо, ну, і людина зробить якийсь хибний висновок, типа інструмент не працює, хоча насправді проблема була не в важелі, а в тому, що до нього не приклали жодного зусилля. От. Ну, тепер про питання, яке справді багатьох болить, да? Що ж розробить штучний інтелект з ринком праці? Значить, от за прогнозом World Economic Forum до 30-го року технологічні зміни можуть витіснити приблизно 92 мільйони нинішніх робочих місць. От, і водночас створити близько 170 мільйонів нових. Да? Тобто чистий баланс прогнозів він позитивний, але це не означає, що перехід буде легким для кожної конкретної людини. От, тобто нове місце воно не з'являється автоматично після того, як зникне старе. Да? Тут головна ідея наступному. Частіше автоматизуються окремі задачі всередині професії, а не вся професія одним натиском кнопки. Да? Ну, наприклад, бухгалтер може менше часу витрачати на якесь однотипне заповнення таблиць. Да? От. І більше у нього залишається на там, аналіз, консультації, рішень. Да? От, от саме от людське судження, знання контексту і відповідальність залишаються важливими і залишаються в сфері людини. Да?
Для людей з великим стажем це сильна, скажімо так, сторона, тому що досвід це не тільки швидкість виконання якоїсь рутини, да, а це, от, наприклад, розуміння наслідків, типових помилок, людей, процесів, винятків. Да? Ну, тобто штучний інтелект може бути як екзоскелет для цього досвіду. Да? Тобто він буде прискорювати процеси, в яких ви вже добре розбираєтесь. Да? Але не є її, ну, скажімо так, заміною. Тут потрібно сказати наступну річ. Вона називається аугментація. Це коли для того, щоб саме ця модель екзоскелету, який підсилює да, нас, нам потрібно бути перш за все самим спеціалістом, який має певну кваліфікацію для того, щоб перше розбиратися самому в певній діяльності, да? Тому що нам потрібно оцінювати результат того, що дає штучний інтелект. І без навичок і своїх власних знань ми не в змозі будемо оцінити результати, які видає штучний інтелект. Да? Той, хто не володіє знаннями, жодний штучний інтелект не допоможе. Да? Майте це на увазі. От. От такий от екзоскелет, він якраз демонструє те, що штучний інтелект не допомагає людині, не заміняє його, а лише підсилює або навпаки, скажімо так, ослаблює людину, тому що людина не в стані оцінити перше роботу з штучним інтелектом в плані побудови з ним спілкування, да? А також результати цієї моделі. От. Повертаючись до слайда, тобто, якщо ваша конкретна професія вже скорочується, от, загальна статистика, скажімо так, не скасовує проблему того, що проблему того, що людина не володіє штучним інтелектом. Да? Тому існує план Б. Поєднати, скажімо так, галузевий досвід, да, з новими інструментами і показати роботодавцю ваші оці набуті навички нові. Да? От, так. Ілюзія четверта, ринок праці, роботодавці все одно дивляться на вік. Да? Ну, ейджизм, да? Тут мова про ейджизм. Так, він на ринку праці, звісно, він існує, і він існує на будь-яких ринках, просто в деяких країнах це прям дуже сильна проблема, а десь вона менша. Да? От. І, скажімо так, і жоден чат-бот він не прибере цю проблему магічно, певним чином. Да? І тобто є конкретний пласт таких упереджень, на які можна вплинути. Да? Наприклад, старшого кандидата часто оцінюють через стереотип, повільно освоює нові системи. Да? Отакий є стереотип. Не дуже технологічний, не в темі сучасних інструментів. От. Але самі ці правила, да, тобто знаючи про це, формальні ці приводи можна послабити власною поведінкою. Ну, от уявіть кандидата 55+, який на співбесіді там спокійно каже: я використовую штучний інтелект для аналізу документів і підготовки чернет. От конкретний приклад, де це заощадило мені купу часу. От. І тут якраз не треба доводити словами «я швидко вчуся». Да, ви показуєте актуальну навичку вже фактом. Да? Ну, от з матеріалами, скажімо так, їх курсів, які проводжу, то часто значна частина користувачів вони вже застосовують штучний інтелект для свого резюме, там, листів, підготовки до співбесід. І це вже, скажімо так, поступово стає звичайною практикою. Да? І не означає, знаєте, не є знакою технаря там якогось, да? Який от технар може в тому розібратися.
Ну, тобто, звичайно, не користуватися інструментами можна, да? Але тоді ви добровільно відмовляєтесь від способу працювати швидше і показати технологічну адаптивність. От. Баланс тут важливий. От. Тобто, так, звісно, ейджизм він не зникне одночасно, ну, скажімо так, в один момент. От. І тут зато ми можемо прибрати конкретний стереотип про себе, да, що ми не готові до сучасної роботи. Да. От. Так. Ну, якраз бачите на слайді, що коли ви, значить, от, на чому ґрунтується ейджизм, да? В тому, що людина за 55-50 років, вона вже за шаблонами нашого суспільної думки, вона не здатна на панування технологічних якихось речей. Вона повільна, навчається, адаптується, вона не в темі взагалі. Да? І як доказ ми можемо навести, скажімо так, приклади того, як ви його використовуєте. Да? Ви можете сказати, що і резюме я пишу, і адаптую, і підготовку до співбесіди я використовую як за допомогою штучного інтелекту, і аналіз вакансій я провів за допомогою штучного інтелекту. І взагалі у мене є такі ще і навички, та, от, тому що я певно використовую сучасні AI-інструменти в роботі, і я, знаючи ці інструменти, швидко, значить, використовую їх на практиці, да, і я знаходжусь взагалі в тренді, значить, своєї професії, в тренді того, що відбувається на цьому ринку штучних інтелектів, і в змозі аналізувати інформацію за допомогою цих інструментів. Да. Як ітог, формальні приводи зменшено, і, значить, стає нормою або стане нормою, що такий відсоток кандидатів використовують штучний інтелект при пошуку роботи, підвищуючи свої шанси на працевлаштування. Ну, тут я навів на цьому слайді, скажімо так, проміжний результат переднього. Тобто 5 ілюзій, які варто залишити за дверима. Давайте швиденько пройдемося. Перший шиї думає як людина. Так, ми побачили трохи іншу механіку на слайдах. Тобто вона просто передбачає токені і роботу, і працює значить, на статистичних закономірностях. Шиї завжди бреше, теж неправильно. Ми розібрали марення. Воно існує, але потрібна звичка, яка перевіряти джерела. Да? Шиї забере роботу. Картина більш складна, частина задач автоматизується, частина ролей змінюється, а нові теж з'являються. Да? Я занадто старий або стара для цього. Да? Є голосовий режим, є фотографії, які можна розпізнати, файли, які можна прикріпити. Ну і звичайна розмова, вона показує з моделями, можна в голосовому режимі, показує, що технічний бар'єр значно нижчий, ніж здається. Да? Тут просто треба його почати використовувати. Да? Не треба вчити програмування, щоб попросити моделі пояснити вакансію чи потренувати співбесіду. От. Значить, 5 ідей, значить, наступні, що моделі передбачає текст, тому вона сильна в мові і водночас може помилятися. Так. Питання свідомості, да, воно цікаве, але не визначає нашу щоденну з нею роботу. Ми не наділяємо модель свідомості, ми просто працюємо з нею як з алгоритмом і статистикою. Да? Моделі застосунок це не одне те саме. Шиї це просто важіль, який підсилює наші знання,
підсилює факти і намір. От, але для цього потрібно так само бути професіоналом. Да? Е, Ринок праці він справді змінюється, тому корисніше освоювати інструмент, ніж спостерігати за змінами збоку. От. Так. От переходимо зараз до промптів. Да? І перше, до чого хочу вас застерегти і відмовити, що є певні там чарівні промпти. Да? Е, Типа таких фраз. 50 фраз, які змінять ваше життя. Да? От такі от списки, от такі от заголовки. От вони створюють якесь хибне відчуття, що треба завчити правильне заклинання. Да? От. Ну, в реальній задачі шаблон швидко ламається, бо ваша ситуація завжди має свої деталі. Ну, давайте краще уявимо, наприклад, підмайстра. Да? Він надзвичайно начитаний, швидкий, але він нічого не знає саме про вас, поки ви йому що не розповіли. Якщо сказати лише «допоможи з резюме», він може дати тільки якусь загальну пораду. Якщо дати факти про досвід, вакансію, обмеження і бажаний результат, відповідь стає значно кориснішою. Тому промпт – це короткий бриф, от, тобто стисла форма викладення ваших побажань, так? А не є, скажімо так, певне універсальне заклинання. От. Тут найбільше значення мають контекст і чітка мета. І ще одне, не намагайтеся написати ідеальний запит з першої спроби. Тобто поставили задачу, подивилися на чернетку, уточнили, так само, як в нормальній робочій розмові. Ну і дуже сильний такий прийом. Якщо ви не знаєте, що саме моделі треба розповісти, попросіть її спочатку поставити вам уточнювальні запитання. Це, скажімо так, часто ефективніше, ніж самостійно вгадувати всі потрібні деталі. От. А роль типу «Уяви, що ти найкращий експерт», це можна залишити як додатковий інструмент. От. Сучасним моделям найважливіше ваші реальні дані. Мета, формат результата. От. І тут ще одна важлива річ. Промпт не треба писати розумовою мовою. Говоріть нормально, як з колегою. Якщо відповідь вийшла загальною, додайте факт певний. Да? Якщо модель не зрозуміла намір, уточніть мету. Якщо текст незручний, змініть формат. От, і такий от короткий діалог може майже завжди корисніший за довгу якусь спробу вгадати якесь ідеальне формулювання ще до першої відповіді. Власне, про формулу промпту. Да? От. Основна формула промпту наступна. Це контекст, мета, формат і за потреби роль. І порядок якраз показує пріоритет. Найбільше якості додають перші два елементи. Да? От. Що саме відбувається в вашій ситуації і чого ви хочете отримати в результаті. Що таке контекст? Контекст – це факти. Хто ви, яка задача, які матеріали є, які обмеження треба врахувати. Мета. Мета – це конкретний результат і критерії успіху. Ну, не обов'язково розписувати моделі кожний внутрішній крок. Часто краще чітко сказати, для чого треба прийти. От. А спосіб виконання залишити в самій системі. Формат. Він відповідає на питання, як має виглядати результат. Це може бути список, таблиця, короткий лист, 3 абзаци, офіційний тон або розмовний тон. Да? Це вже частина задачі. Без формату модель може дати правильний зміст у незручному форматі. Ну і роль, вона стоїть тут останньою навмисно, вона корисна, коли треба там змінити перспективу. Наприклад,
Подивись на резюме очима там, прискіпливого HR-директора. Але роль вона не змінює факту і мети. Роль це навіть, скажімо так, якщо ми скажемо роль, ти досвідчений, ну або так кажемо, краще побудувати роль не в плані тривалості, да, а в плані експертизи, наприклад. Ти не 20-річний, ну, ти не тренер по фітнесу з 20-річним стажем, да? А ти тренер по фітнесу з великим стажем роботи з складними там, випадками, ну і так далі. Да? Тобто дати йому експертність. Роль заключається не в тривалості, а в експертності більше. Да? Наголос не треба. Треба на це робити. Ну, я б сказав так, навіть, що не треба зубрити 4 цих складових, як певний пароль. Да? Тут важливо запитом перевірити себе простим питанням. Чи дав я достатньо інформації про ситуацію? Чи чітко сказав, чого хочу, і чи пояснив, в якому вигляді потрібна відповідь? Якщо так, ви вже застосовуєте формулу правильно. Сучасний підхід він полягає в тому, щоб чітко назвати намір і критерію, як ви оцінюєте успіх. Да? Успіх мається на увазі результату відповіді, да, моделі. Тобто, що ви хочете на виході мати. Да? А деталі виконання вже довірити моделі, особливо коли увімкнено режим розширеного мислення, про який ми вже говорили раніше. І на наступних слайдах ми проведемо детальний розбор кожного з цих 4 елементів окремо. Ну і подивимося на результатах. Контекст. Це перший елемент формули і найчастіша причина слабких відповідей. Да? Якщо модель пише щось дуже загальне, ніби текст підходить будь-якому кандидату, перевірте, чи так, не розумність самої моделі, а інформацію, яку ви їй дали. В доброму контексті є 3 речі. Перша, хто ви в цій ситуації? Да? От є бухгалтер 18 років. Да? Не допоможи з резюме, да? А я бухгалтер з 18 роками досвіду у виробництві і хочу перейти в торгівлю. Да? Така деталь одразу змінює напряму відповіді. Друга – це оригінальні матеріали. Якщо є вакансія, резюме, лист або опис задачі, краще вставити повний текст, а не переказувати своїми словами. Переказ часто викидає формулювання, які виявляються важливими. Сучасні моделі вміють працювати з великим контекстом, тому не треба економити на таких релевантних фактах. Третє – це обмеження. В пошуку роботи є одне з головних. Не вигадуй досвід, якого в мене немає. Працюй лише з наданими фактами. І це захищає від красивих, але небезпечних прикрас в резюме. Якщо чогось бракує, краще нехай модель прямо скаже про цю прогалину. Наприклад, для практики візьміть якийсь старий запит, на який отримали якусь шаблонну відповідь, і додайте конкретні факти про себе, задачу, матеріали. І різниця часто вона помітна одразу. Тобто загальна відповідь дуже часто означає не поганий шиї, а недостатній контекст. Є такий простий тест на достатність контексту. Уявіть, що перед вами жива людина, яка вперше бачить вашу задачу. Чого їй бракувало б, щоб дати не загальну пораду, а конкретну? Саме ці факти і варто додати моделі. Не все підряд, а тільки те, що реально впливає на рішення, такі як досвід, матеріали, обмеження, ціль і якісь важливі винятки. І тут ви бачите, що відповідь ШИІ проаналізував резюме та вакансію бухгалтера, виділив релевантні навички та досвід і так далі. Тобто це реально дуже гарна відповідь ШИІ буде в разі, якщо у вас багато контексту. Да?
і ви правильно побудували питання. Другий елемент – це мета. Да? Мета. Тут корисно перейти від до чіткого наміру. Да? Тобто, старий стиль запиту, він як виглядав? Спочатку прочитай вакансію, потім виділи вимоги, потім порівняй з резюме, потім зроби висновок. Це може працювати, але ви берете на себе планування кожного цього кроку. Сучасні моделі краще справляються, коли розуміють кінцеву ціль, да, і критерії успіху. Тобто, замість детального сценарію можна сказати, допоможи оцінити, наскільки мій досвід відповідає цій вакансії. Да? Вважай результат готовим, коли ти покажеш сильні збіги, прогалини і там 3 конкретні наступні дії. Тоді модель що зробить? Сама розкладе задачу на внутрішні кроки. Да? Значить, от формула така зручна. Тобто назвіть задачу, а потім додайте вважай результат готовим, коли, ну і перелічте 2-3 критерії. Для супровідного листа це може бути згадати конкретний досвід, вкластися у 120 слів. Да? От приблизно так. Ще одна важлива фраза: не вигадуй фактів. Якщо бракує даних, спитай мене. Да? Це от допоможе не заповнювати прогалини здогадками. Да? Якщо модель робить не те, що я мав на увазі, як то кажуть, часто кажуть, да? Часто проблема саме в меті. То ви описали дію, але не результат. Тоді не треба сердитися на інструмент, по суті. Да? Переформулюйте наміри і критерії успіху. Це дає моделі точніший орієнтир. Наприклад, замість напиши супровідний лист, скажіть, потрібен лист на цю вакансію. Він має показати мій досвід роботи з клієнтами. Потрібно вкластися в 120 слів і звучати впевнено, без вихваляння. Да? Тут модель бачить, за якими ознаками перевіряти власний результат. А якщо даних не вистачає, дозвольте їй перепитати вас, а не домислювати за вас. Третій елемент формули, да, це формат. Його легко недооцінити, бо він не змінює сам факт, але дуже сильно впливає на зручність результату. Якщо відповідь правильна, але нею незручно користуватися, неймовірніше, ви не сказали, в якому форматі, в якому вигляді вона потрібна. Тут треба подумати про 3 речі. Перше – це структура. Це список, таблиця, суцільний текст, готовий лист без коментарів. Друге – це обсяг. Слова такі, як коротко або стисло, вони доволі розмиті. Краще сказати, до 120 слів, або 3 речення, або 5 пунктів. І третє – це тон. Є офіційний, теплий, впевнений, нейтральний, без гумору тощо. І тут є, скажімо так, хороша новина в тому, що якщо перша відповідь прийшла не в тому форматі, не треба починати все заново. А просто в тому самому чаті скажіть, перетвори це на список з 5 пунктів. Або скороти до 3 речень. Або зроби тон менш формальним. От контекст, він вже є в розмові, і його не треба повторювати. Так? От, і от на вакансії це видно дуже добре. Тому що, наприклад, запит проаналізуй вакансію може дати довгий абзац. Да? А прохання показати окремо обов'язки, да? Там, обов'язкові вимоги, бажані там, вимоги, да? Ключові слова, там, якісь червоні пропорції, да? От, про вакансію. Одразу створює робочий інструмент. Тобто
Формат це не косметика, це спосіб пояснити моделі, як саме ви будете використовувати відповідь далі. Є діагностична ознака такого зламаного формату, яку варто вміти розпізнавати. Якщо відповідь моделі правильна по суті, але чомусь незручна для використання, там занадто довго, от, наприклад, коли нам був потрібен короткий висновок, суцільний текст, коли, наприклад, зручніше було отримати список, чи навпаки, нам допомагає просто переформулювати вигляд нашого результату. Да? Роль, да? Тебе про роль поговоримо. Ну, роль це такий четвертий, скажімо так, опційний елемент. Ну, кілька років тому поради з промптингу часто починалися з фрази «Уяви, що ти найкращий у світі експерт». Да? Через це люди витрачали багато сил на красиву роль і майже не давали реального контексту. Да? Тобто виходив такий ефект лікувати не ту ногу, що називається. Да? Сучасна моделі, скажімо так, без такої урочистої ролі, вона вже навчена на великій кількості професійних текстів. Тому фраза «ти там, геніальний консультант з 30-річним досвідом» ну, не відкриває, по суті, секретний якийсь рівень знань. Да? Якщо ви не дали резюме, там, вакансію і мету, результат все одно буде загальним. Да? Ну, от де роль вона справді корисна? Ну, коли треба змінити кут зору. Наприклад, подивись на це резюме очима прискіпливого HR-директора. Да? Або поясни цей процес як наставник нового працівника. Тут роль грає перспективу і тон, але вона працює поверх вже наданих фактів. Практичне правило, да? Воно просте. Спочатку контекст, мета, формат, і роль додавайте тільки тоді, коли вона реально змінює спосіб аналізу або подачі. Якщо часу мало, витратіть його не на художній опис експерта світового рівня, да, скажімо, а на конкретні деталі про вашу ситуацію. Саме вони, да, ці деталі найсильніше впливають на якість відповіді. Тобто, дивіться, тобто роль вона має сенс тоді, коли ви можете чітко відповісти, що саме зміниться у відповідь через цю роль. Да? Якщо потрібен більш критичний погляд, ну, додайте роль HR-директора. Да? Якщо потрібно просте якесь пояснення, то роль наставника. Да? Якщо нічого конкретного не змінюється, роль можна взагалі пропустити. Це економить час і тримає увагу на тому, що справді дає якість. Ваші факти, задачі і бажаний результат. Тобто тут такий робочий цикл, да, давайте. Формула, вона не означає, що перша відповідь завжди буде ідеальною. Да? Мається на увазі формула, це контекст, це формат відповіді і інструкція, да, з ролі. Перша відповідь не завжди буває ідеальною, тому потрібен такий робочий цикл, чернетка, критика, виправлення, перевірка і тут головне психологічне правило. Перша відповідь моделі – це чернетка, а не вирок, певний, да? Не результат. Крок перший. Поставте нормальний запит і отримайте результат. Навіть якщо формулювання не здається вам досконалим, не витрачайте там 10 хвилин на спробу написати ідеальний промпт. Крок другий. Назвіть конкретно, що не підходить. Ну, але це має бути не так, як це погано. От. А таким трошки по-іншому. Наприклад, тут занадто офіційний тон, да? Або пропущений мій досвід роботи з клієнтом, да? Або відповідь задовго. Да? Крок третій. Попросіть виправити саме цю проблему. Часто одного там, або двох уточнень достатньо, щоб чернетка стала придатною вже до подальшого використання.
І крок четвертий, коли форма вже влаштовує, да, перевірте факти, які мають значення, особливо цифри, цитати, там, відомості про компанію, юридичні або фінансові якісь твердження. Да. Це, знаєте, робота редактора. Рідко хороший текст народжується ідеальним з першої спроби. Так само і з моделлю. Якість часто з'являється не в одному геніальному, да, запиті, а в короткому такому діалозі з конкретною критикою. Да. Тому невдала перша відповідь це не привід закривати сервіс. Да. Це матеріал до наступного уточнення. Тобто сприймати це як нормальне редагування. Перший варіант дає результат, ну або дає матеріал, другий точність, третій фінальну форму. От. І важливо тут не просити абстрактно, зроби краще, а називати конкретну зміну. Да? Коротше, конкретніше, там, тепліше. Додай факт, прибери повтор. Тоді кожна нова версія має зрозумілу причину, і ви контролюєте, що саме змінюється. От. Ну, ось прийом, який особливо корисний, коли ви дивитесь на порожнє поле чату, да, і не знаєте, з чого почати. Ну, не намагайтеся, як кажуть, самостійно вгадати всю інформацію, яка потрібна моделі, попросіть її спочатку поставити вам питання. Да? Тут формула, вона проста. Ви кажете, я хочу, тут ви називаєте мету, да? І далі ви продовжуєте. Перш ніж відповідати, постав мені 5-7 питань, які допоможуть зробити результат кращим. Наприклад, я хочу написати супровідний лист на вакансію менеджера з продажу. Спочатку постав мені питання. Модель може уточнити ваш досвід, конкретні результати, мотивацію, особливості компанії і бажаний тон. Ви відповідаєте по черзі, можна голосом відповідати. Після цього модель вже має набагато повніший контекст. Тобто моделі живляться контекстом. Да? І такий формат часто він більш комфортний, ніж один довгий монолог. Да? Тобто він схожий на розмову з консультантом, який допомагає витягнути з пам'яті потрібні факти. От. Але, ну, і, до речі, цей от підхід можна поставити в основу, скажімо так, кар'єрного такого інтерв'ю. Да? Наприклад, можна попросити модель ставити питання про попередній досвід по одному, да, питанню, і ваші відповіді перетворити на такий банк доказів для резюме і співбесід. Ну, але є одна межа. Не треба вигадувати цифри, да, яких не пам'ятаєте. Якщо точно там показника нема, так і скажіть. Краще мати чесну відповідь, наприклад, не пам'ятаю точно, ніж якесь там правдоподібне число, яке потім доведеться захищати на реальні співбесіди. Да? Цей прийом особливо добре працює, коли тема стосується вас особисто. Тому що модель може запитувати про ситуації, які ви самі не вважали важливими, але які дають сильний доказ досвіду. Треба спокійно, от, своїми словами, потім вже просіть структурувати матеріал. Так, ми спочатку збираємо факти, а тільки потім робимо з них резюме чи лист. Ну, ми вже, так, я казав про голос як технічну функцію, а тепер подивимося, чому він корисний саме для пошуку роботи. Ну, перший сценарій – розповідь про себе. От багатьом набагато легше наговорити історію про досвід, досягнення чи складний якийсь проєкт, ніж одразу написати це красивими реченнями. Коли ви говорите, не треба одночасно думати про клавіатуру, граматику, структуру. Хтось там каже. А другий сценарій – це... Ну, тобто скажи спочатку... Я так гадаю, що зможемо ми, може, не її перерахунок зробити. Хтось нам заважає. Ну, подивишся. Ну, подивишся, якщо йти. Хочеш
Тобто, спочатку скажіть, як є, тобто нехай ваша думка буде трохи хаотичною. Потім модель зможе прибрати повтори, побудувати логіку, запропонувати якесь професійне формулювання. Редагувати вже наявний матеріал, воно значно простіше, ніж створювати текст з нуля. Другий сценарій це репетиція співбесіди. Тут голос ще важливіший, бо реальна співбесіда відбувається не в текстовому редакторі, ви відповідаєте наживо, да, без кнопки там стерти речі. Тренування в такому самому форматі краще готує вас до реального хвилювання, до реальної співбесіди. Ну і третій сценарій це мобільність. Тобто під час там прогулянки чи домашніх справ можна надиктувати ідею для листа, працювати відповідь на складне питання або попросити пояснити терміни з вакансії. Тому не намагайтеся говорити ідеально. Да? Ваше завдання дати моделі справжню, скажімо так, сировину, да? Факти, приклади, думки. Структуру і формулювання можна доробити вже другим кроком. Саме робота з голосом, вона знижує технічний бар'єр і водночас допомагає отримати більш живий матеріал для вас. Да? Третій сценарій можливість попрацювати над пошуком роботи в моменти, коли сидіти за екраном незручно чи там неможливо. Там. Це може бути під час прогулянки, в дорозі громадським транспортом, під час того, як ви займаєтесь домашніми справами. Да? От. Поговоримо з вами про слабкий промпт, да? В чому ж його, скажімо так, слабкість. Да? Тобто, коли відповідь нам не подобається, краще, ну, скажімо, корисніше діагностувати причини, да? Шукати якийсь новий чарівний промпт. Є кілька типових симптомів. Якщо тест занадто загальний і підходить будь-кому, то бракує контексту. Да? Додайте факти про себе, задачу, документи, обмеження. Якщо відповідь робить не те, що ви мали на увазі, проблема часто в меті. То ви описали дію, але не сказали, яким має бути успішний результат. Тому додайте критерії. Якщо зміст правильний, але користуватися незручно, виправляйте формат. Да? Формат це обсяг, структура, таблиця, список. Да? Якщо все правильно, але не той голос, да, уточніть там тон або додайте роль, яка задає правильну перспективу відповіді. Да? Наприклад, менш офіційно, більш по-людськи, очима рекрутера або керівника. Таке можна прописати. Ну і ще одна така класична помилка, що дуже довга роль і майже нуль фактів. Да? Людина пише півабзацу про найкращого експерта, скажімо так, да? Але не вставляє вакансію, да? Або не пояснює власний досвід. І в такій ситуації саме перенесіть зусилля з ролі на контекст і мету. Спробуйте, хто вже запитував моделі, свою якусь невдалу розмову, да? І визначте, ну, скажімо так, один із цих симптомів. Потім змініть тільки відповідний елемент, і це буде набагато корисніша навичка, ніж колекціонувати готові промпти, бо діагностика працює для будь-якої моделі і будь-якої задачі. Да? Тобто ви не прив'язуєтесь до моделі і задачі. Практична вправа для використання цієї таблиці просто зараз чи ввечері вдома. Перше, пригадайте будь-яку ситуацію, коли відповідь моделі вас розчарувала, і спробуйте чесно визначити, який саме з цих 5 симптомів найточніше описує проблему. Да? Це найчастіший симптом, причина завжди одна. Да? Це зламаний, по суті, контекст. Тому тримайте цю думку як простий орієнтир до наступних вправ, яку ми проведемо. Правила безпеки – це важливо, так? Тут не про зручність, скоріше, а про безпеку. Перше правило – не завантажувати в чат паспорт, ідентифікаційний номер, номер банківської картки, домашню адресу,
та інші конфіденційні дані, да, якщо без них можна обійтися. Ситуацію завжди можна описати словами, скажімо так, без самого документу. Наприклад, запитати, чи нормально, що роботодавець просить скан паспорта до співбесіди. От. Це от якраз нормально. Да? От надсилати сам скан для такого питання зовсім не потрібно. Друге, остерігайтеся сайтів, які маскуються під видом відомих шиї сервісів, да? І просять оплату за активацію або перевірку особи. Тому треба користуватися завжди офіційними застосунками і сайтами. Якщо вас кваплять, да, там ввести картку чи сигнал, ну, іде про те, що хочуть взяти, скажімо так, занадто багато персональних даних, час от саме зупинитися і перевірити адресу цього сервісу. Тим, як ви зробите якийсь необдуманий крок. Третє, це стосується вакансій. Передплата в лапках за оформлення, навчання чи доступ до роботи. От, скажімо так, ну і тиск, наприклад, вирішити за годину, це якраз от якісь такі червоні пропорції. ШИІ, він може допомогти побачити їх в тексті так само, да? Ну, правда, не гарантує певну безпеку. Ну, безпеку до кінця, да? Четверте, це клонування голосу. Наприклад, терміновий дзвінок ніби від родича з проханням переказати гроші. Треба так само перевіряти незалежно, да? Передзвонити на знайомий номер або поставити контрольне питання. Загальна формула тут проста. Все, що стосується грошей, документів, терміновості, перевіряємо двічі. Моделі вона може бути помічником в перевірці, але фінальна дія відповідальність залишається за вами. От. А ось, наприклад, вставляти скан паспорта чи фотографувати банківську картку, да, і надсилати в чат, цього робити не варто ніколи. От, незалежно від того, наскільки легітимним виглядає сервіс, чи наскільки терміново здається ситуація. Так. Ну, тут ми давайте так от пройдемо далі. Да, ну тут такий, скажімо так, чек-ліст того, що ми пройшли, да? 7 кроків, да? Перші 4 ви вже знаєте. Контекст, мета, формат і роль. Значить, перед важливою задачею запитайте себе, чи дав я моделі потрібні факти, чи назвав кінцевий результат, чи пояснив, як має виглядати відповідь, і чи справді потрібна окрема роль або перспектива. П'ятий крок – це діалог. Да? Не сприймайте роботу з моделлю як одноразовий постріл, да, скажімо так. Якщо відповідь майже підходить, уточнюйте її в самому чаті. Да? Модель вже має попередній контекст, тому коротке, наприклад, да, прохання скороти, додай приклад, зміни тон. Значить, часто воно ефективніше, ніж повністю новий запит починати. Да? Шостий крок – це питання. Якщо ви не знаєте, яких фактів бракує, попросіть модель саму поставити уточнювальні питання. Це особливо корисно для резюме, там, супровідного листа і підготовки до співбесіди. Сьомий крок – це перевірка. Він важливіший за всі попередні, якщо ставка вона доволі висока. Да? Тобто, якщо мова йде про цифри, цитати, юридичні твердження, відомості про роботодавця, гроші, документи, все звіряємо з надійними джерелами. Тому що фінальне рішення, воно ваше. От. Ну, давайте тут більше починаємо, скажімо так, етап більше роботи з вашими реальними задачами. Тобто, але спочатку одна практична організаційна порада. Створіть окремий чат або проєкт саме для пошуку роботи. Да? Не змушуйте, не змішуйте, да, там рецепти, побутові питання і інші теми.
Це, скажімо так, не технічна заборона, а спосіб тримати контекст чистим. Да? Спочатку такого чату один раз дайте базову інформацію про себе, скільки років досвіду, які галузі, які ролі виконували, які навички і результати вважаєте сильними. Да? Куди хочете рухатись далі, який графік або локація вам підходять. Можна говорити це голосом, якщо так вам буде зручніше. І далі в цьому самому просторі аналізуйте вакансії, адаптуйте резюме, тренуйте листи, співбесіди. Тоді вам не доведеться щоразу починати з нуля. Да? А відповіді часто будуть спиратися на вже відомі факти про вас. У деяких сервісах для цього є окремі проекти або пам'ять між чатами. От. Але точно, ну, скажімо так, назви вони будуть змінені. Ну, давайте. Тобто, у нас є чат GPT, тут є, відповідно, проекти. Да? Називаєте, пам'ять у нас в межах проєкту, назву даєте, створюєте проєкт. Чим можна проєкт завантажити? Проєкт можна завантажити свої інструкції, да? От. Ну і прикріпити джерела. Що може бути джерелами? Ваше попереднє резюме, ну, в смислі, резюме, яке ви маєте, да? Там інструкції вказати, ти аналізуєш надану вакансію, вакансії вставляєте в чат і кажете там, знайди мені сильні сторони в моєму резюме, які відповідає на вакансію, яку буду надавати, да? І давай мені поради для його покращення. Да? І так далі. В Gemini це у нас дивимося в Gemini. Ну, Gemini як такого, як проєкту немає, да? От, по суті. В Клоді він є, да? В Клоді проєкти є. Project з тою самою, значить, функцією, да? Кожного проєкту є своя пам'ять у вигляді інструкції. Це можна порівняти з пам'яттю, скажімо так, на жорсткому диску, тобто вона постійна. І інструкції, вказівки з тим, що ми будемо робити, вставляючи в текстове промптове поля і або прикріпляючи. Да? От ми вибираємо модель, на якій працює. Ну, тут у мене платна версія. Ну, от. А безкоштовно вам буде доступна Sonnet і Haiku. Да? От, вибираєте кількість того, як він буде, наскільки глибоко думати, і вибираєте модель. Opus Fable вам буде недоступно безкоштовно. Так. Тобто це отак от організується, скажімо так, персональний простір. Йдемо далі. Ем, Отже, значить, вакансія, тобто потреби компанії, пріоритети, ключові слова і ризики. Да? Тобто тут мова пойде про аналіз вакансій. Да? Перший практичний крок – це аналіз вакансій, і я от пропоную дивитися на оголошення не як на якийсь сухий список вимог, а як на сигнал про проблеми і пріоритети компанії. Якщо певна тема повторюється кілька разів, це часто означає, що саме вона роботодавця болюча або важлива, да? От, в цій вакансії. Ну, треба починати з простого правила. Вставляти повний текст вакансії, а не переказувати. Да? Про це казав. Ми беремо копі-пастом і вставляємо. Да? Тому що у формулюваннях можуть бути якісь нюанси, які легко втратити під час переказу. Да? Дайте моделі 4 задачі. Визначити, що насправді болить компанії. Да? Тому що вона якби читати між рядками буде, да? Болить компанію. Виділити критичні вимоги від побажань. Відділити, да? Критичні вимоги від побажань. Знайти ключові слова для відгуку.
показати можливі червоні пропорції. Да? Ну, наприклад, якщо в оголошенні кілька разів підкреслена стабільність процесів, да? От на що це може натякати? Що команда пережила хаос, там, плинність кадрів чи слабку якусь організацію. Так? Тоді у відгуку корисно показати не абстрактну відповідальність, а конкретний досвід стабілізації процесу. Тобто ви людина, яка так, впорядковуєте процеси, маєте для цього певну компетентність, да, яка підтверджена вашим досвідом. А ключові слова потім вони підуть в резюме, а, скажімо, червоні пропорції перевірку на безпеку. Да? Тобто хороший аналіз вакансії не просто переказує текст, він перетворює довгі оголошення на таку свого роду карту. Да? Це потреби, обов'язкове, бажане, мова роботодавця і ризики. Четвертий пункт – це червоні пропорції. Да? От, прямий місток до наступного слайду про перевірку шахрайства, який ми побачимо. І от якраз більш детально ми на цьому зупинимося. Тобто, от розбийте текст вакансії, поставте в промпті вимогу до моделі, розбий цей текст на от таких от складові. Да? Болі, критичні вимоги, побажання, ключові слова, червоні пропорції. А от як виглядає цей промпт? Ви тут вставляєте цей текст, проаналізуй, що насправді болить, які вимоги критичні, які побажання, ключові слова, червоні пропорції. Да? Тобто цю таблицю ви можете використовувати щоразу, коли відкриваєте нову вакансію. Перші дві категорії обов'язкові і бажані вимоги. Да? Дивимося на слова-маркери, такі як необхідно, обов'язково, вимагається. От. Це такі сильні сигнали справжнього такого бар'єру. Тобто такі слова, як буде плюсом, бажано там. Це от про побажання. От. Ну, так. Третя категорія – це ключові слова. От, великі компанії можуть використовувати автоматизований такий первинний скринінг, да, тому важливо, щоб реальний досвід був описаною мовою, яку роботодавець шукає. Якщо ви справді там робили управління запасами, там, от, але в старому резюме назвали це там облік товарів, варто використовувати більш точні формулювання з вакансії. Да? Четверта категорія – це незнайомі терміни. Тобто ви не соромтеся просити пояснити їх простими словами і дати якусь аналогію. Да? Це краще, ніж потім ви доходите до співбесіди з якимось хибним розумінням ключової вимоги у роботі даної вакансії. П'ята – це червоні пропорції. Да? Тобто якісь підозрілі платежі, якась дивна комунікація, там, надмірний тиск, там, непрозора кампанія. Да? Все це треба винести окремо для перевірки. Так. Значить, щодо, значить, ну, давайте подивимося на контекст ринку. От, значить, вже, скажімо так, в 2026 році близько 44% організацій з рекрутингу вже використовують шиї для первинного скринінгу резюме, да? А 74% кандидатів застосовують шиї у власному пошуку, да? Там, для резюме, листів або підготовки до співбесід. І тут важлива не стільки сама гонитва за відсотками, да, щоб це розуміти, а от головний висновок для себе.
що автоматизовані системи, вони вже присутні з обох боків процесу. Ваше резюме може спочатку побачити система, так звана ЕТС-система, да? А ваш конкурент може використовувати шиї для кращого формулювання свого досвіду, наприклад. Да? Тому вміння працювати з ключовими словами, там, структурою, адаптацією стає практичною навичкою. Ну, знову ж таки, є певна пастка, наприклад, велика кількість кандидатів використовує шиї так поверхня, да? Напиши мені резюме з нуля. Да? Там. І відповідь отримують шаблонний текст з загальними фразами, які легко сплутати з сотнями інших. Да? Тому сам факт використання інструмента ще не робить результат сильним. Сильний підхід, він інший. Спочатку ваші реальні факти, досягнення, задачі, контекст. Потім модель допомагає їх структурувати, скоротити, зіставити з вакансією і зробити зрозуміліше. Да? Тобто конкретно вашу перевагу стає не «я користуюсь шиї», а я вмію давати йому якісний матеріал і контролювати результат. От. Тому що, скажімо так, значна частина людей застосовує інструмент доволі поверхово, да, просить написати резюме з нуля, без надання реальних фактів про себе, і отримує такий узагальнений шаблонний текст, який легко впізнати, який не виділяє кандидата серед інших. Отже, переходимо до адаптації резюме. Тут головне правило цього блоку, що шиїк підкреслює реальне, а не вигадує, не вигадує бажане. От. І це, скажімо так, не лише питання етики, це практичний захист вашої репутації. Якщо моделі додасть досвід, якого не було, проблема з'явиться вже на співбесіді, коли вас попросять пояснити деталі. Тому в запиті ставимо чітку межу. Працюй лише з фактами з мого резюме. Нічого не вигадуй. Якщо бачиш прогалину, покажи її окремо. Далі даємо два повних тексти, там резюме і вакансію, просимо зробити 3 речі. Переформулювати досвід мовою вимог, винести найбільш релевантне нагору і прибрати те, що для цієї вакансії зайве. Мовою вимог не означає змінити правду. Да? Якщо у вас написано там в резюме облік товарів, а роботодавець називає те саме інакше, наприклад, управління запасами, можна використати його термін, якщо він точно описує вашу роботу. Щодо винести нагору, це показати найрелевантніше раніше. Да? От. А прибрати зайве – це не намагатися, скажімо, в одному резюме детально розповісти всю кар'єру. Да? І правильна поведінка моделі іноді виглядає як така фраза, знаєте, у наданому резюме немає підтвердження цієї вимоги. Ну, це добре, тому що прогалину можна чесно обговорити. А от, наприклад, вигадану якусь компетенцію, да, вам доведеться захищати неправдою, да, тобто одна неправда тягне за собою іншу. Тому якість адаптації – це точність фокусу, да, вашого на адаптацію, да, тобто ви чітко знаєте, як маєте переформулювати, а саме під вакансію, тобто ваше резюме адаптується під кожну вакансію окремо. Да. Як це можемо зробити? Наприклад, просити його просто зроби моє резюме більш вражаючим. Да? Без чіткого обмеження ви якраз отримуєте текст з перебільшеннями досягнення. Да? Тому дуже важливо ставити точні формулювання.
Так. Ну, от на слайді ви бачите, береться резюме, береться вакансії, і через шиї адаптацію ми аналізуємо резюме і вакансію, виділяємо релевантний досвід, підсилюємо реальний, виявляємо прогалини і щоб не було вигаданих фактів. Да? Так. Щодо релевантної кар'єри, да? Ну, для людей з 25-40 років стажів є окрема задача, така як не перетворити резюме на архів вашої всій трудової біографії. Да? Якщо кожна посада описана однаково детально, документ розростається, да? А найважливіше для сьогоднішньої вакансії досвід він губиться серед старих фактів. Тому практичний орієнтир такий. Останні 10-15 років описуйте детальніше з актуальними задачами і конкретними результатами. А от ранній досвід можна завести в компактний блок, там назви ролей, роботодавці, періоди, без довгого переліку кожної функції. Це не про приховування віку, це такий редакторський фокус на тому, що найкраще показує ваш теперішній рівень. Тобто сильне резюме з великим стажем має показувати траєкторію. Да? Якщо ви, тобто, як ви розвивалися, які складніші задачі брали, де накопичували експертизу, що з цього прямо, значить, корисно от, роботодавцю прямо зараз. Да? І, але, наприклад, замість працював менеджером, краще конкретним результатом. Керував командою, зменшив помилки, да? Стабілізував процес, утримав клієнтів. Да? От так от краще побудувати, да, але тільки якщо це реальний факт. Ну, є виняток, наприклад, старий досвід може бути дуже релевантним саме цій вакансії, тоді не треба механічно ховати його в один рядок. Да? Попросіть модель залишити більше деталей там, де вони підсилюють історію кандидата. Ну, тобто 10-15 років це, скажімо так, це певний орієнтир, в якому завдання зробити довгий досвід читабельним і показати силу глибини, да, а не змушувати рекрутера придиратися крізь однаковий опис кожного року кар'єри. Да. Тобто попросіть модель не просто скорочувати хронологію, да, а зберігати ті ранні епізоди, які прямо доводять потрібну компетенцію. Да. Тоді резюме буде стислим, але не втратить сильні якісь аргументи. Ну, супровідний лист він не має переказувати резюме ще раз. Да? Його задача швидко показати, чому саме ваш досвід відповідає потребам цієї конкретної вакансії. Тому після адаптації резюме можна в тому самому чаті попросити, наприклад, так, на основі резюме і вакансії напиши лист до 120 слів без штампів з фокусом там, на сильних позиціях, які у вас були і які є релевантними для даної вакансії. Да? Тобто обмеження за обсягом, воно якби дисциплінує, тобто довгий лист часто він розмиває головне. Да? От, і от сильні збіги, да, вони краще, ніж так, 5 якихось конкретних абстрактних, скажімо так, якості. Да. Наприклад, якщо компанії потрібно стабілізувати процес, да, і роботу з клієнтами, лист має одразу показати ваш конкретний досвід у цих двох речах. Ну, от, наприклад, ваша фраза, яку задасте моделі без штампів, теж важлива. Наприклад, комунікабельний командний гравець, да, орієнтований на результат. Вона звучить знайомо, але нічого не доводить. Краще навести один факт або короткий приклад, це буде сильніше. Да? Так. Ну, після генерації все рівно перечитайте лист вголос. Да?
Тобто, чи звучить він як ви, да, наприклад, будете говорити? Чи немає там перебільшень? Чи справді там якісь сильні факти, які підтверджуються вашим резюме, да? Тобто модель вона допомагає стиснути і сфокусувати матеріал, але фінальний голос от, кандидата на вакансію, да, має залишитися людським. Да? Тобто хороший лист він не демонструє вміння користуватися шиї, він демонструє релевантність вашого реального досвіду. І зверніть увагу, наскільки природня модель використовує контекст, який вже є в розмові, да? І резюме, і вакансію, без потреби їх повторювати заново. Так. Ну, є певні складні питання в співбесіді. Якщо ми вже про співбесіду, да? 5 типів складних питань, для яких працює одна стратегія. Не виправдовуйтесь, а переводьте розмову в цінності. Да? Тобто виправдовування звучить так, ніби ви вже погодилися, да? Що з вами щось не так. От, а спокійна якась відповідь, вона називає факти, одразу показуючи ваш досвід корисний є роботодавцю. Да? Якщо, наприклад, питають про великий стаж без ось вертикального зростання, не треба говорити, ну так склалося. Да? Поясніть просто, яку експертизу ви маєте, да? Стабільність, чому у вас, значить, або якусь відповідальність, яку ви накопичили в цій ролі вашій. Да? От, якщо у вас була перерва в стажі, коротко назвіть причину, без зайвих деталей, і переходьте до того, що ви робили в цей період та чому готові повернутися зараз. Да? Якщо змінюєте професію, будуйте такий місток через переносні якісь навички, да? Там, управління людьми, клієнтський сервіс, проекти, контроль якості, навчання колег. Не хочу спробувати щось нове, да? А ось що з попереднього досвіду напряму працює тут. Да? Тобто ви місток будуєте між тим, що ви вже знаєте, і до чого ви прагнете. Да? Ну, при натяках на вік не треба доводити, що ви ще молоді. Да? Тобто спокійно говоріть про актуальні навички, свіжі результати і сучасні інструменти. Якщо питають, чи комфортно працювати з з молодшим керівником, ну, фокусуйтеся на спільному результаті і досвіді співпраці з різними людьми. Да? Тобто менше виправдовуйте. Так. Так, ну тут певна симуляція, так, це більш практичне завдання. Мгм. Так. Ну, от такий практичний сценарій, як швидко освоїти інструмент, якого вимагає нова робота. Тобто, замість я цього не бачив, значить не впоруюсь, ви перетворюєте штучний інтелект на персонального репетитора. Да? От ви даєте там назву програми, поясніть, що ви вже вмієте, попросіть короткий план навчання. Наприклад, кажете, у вакансії потрібен, тут ви називаєте який інструмент, я з ним не працювала, да, чи я з ним не працював. Поясніть простими словами, що це і навіщо. І скажіть, склади п'ятиденний план по 30 хвилин, щодня давай мені невеличку вправу і перевіряємо мене за питанням. Виходь з того, що я там добре знаю Excel, наприклад. Да? Це якщо мова щось от, в галузі розрахунків, да? Пов'язаних з Excel. От така прив'язка до знайомого, вона різко спрощує нову тему. Значить, от перший день. Ви опановуєте базове поняття і аналогії. Другий і третій якісь практичні дії з перевіркою розуміння. Да? І четвертий типові робочі сценарії. На п'ятий день певні підсумки і коротша шпаргалка на перший тиждень. Тут
Тут важливо не просто читати якісь пояснення, да, від моделі, а відповідати на конкретні контрольні питання і пробувати робочі задачі. От. І саме цей підхід працює для незнайомих термінів. Тобто ви просите, поясни, як колезі з великим професійним досвідом, який просто не стикався саме з цим. Дай аналогію і приклад. От. Так ви не починаєте навчання з нуля, а спираєтесь вже на наявну експертизу. Ем, Ну, для онбордінгу, да, можна дати якийсь регламент або опис процесу без конфіденційних даних і попросити пояснення або шпаргалку. Тобто шиї корисний не лише для працевлаштування, він може залишитися інструментом постійного навчання щоразу, коли робота ставить перед вами нову систему чи задачу. Да? Це застосування такого самого підходу для реальних внутрішніх матеріалів роботодавця. Да? На практиці ціловки зараз можна перевірити на практиці. Да? Ну, тут у нас глосарій, то, що я про що вже казав. Е, Єдине, що ви тут не знаєте, це рак, пошук ну, поняття рага, да. Значить, це підхід, коли модель спочатку отримує актуальну інформацію з інтернету чи документу, да, а потім формує відповідь на її основі. То, що я показував, це те, що ви прикріпляєте завжди в промптове поле. Да. Це, по суті, ви збагачуєте контекст тим, що ви прикріпляєте потрібні документи. Да. Ну, як працює рак? От є у нас модель певна, да, яка має і навчена на великому обсязі даних, але вона нічого не знає конкретно про про вашу компанію. Да. Ви оцю базу даних, по суті, формуєте з ваших документів, да, тим самим прикріпляючи до моделі. І коли такий, людина, яка шукає свіжу інформацію, не знаходячи от в тому ядрі, моделі збагачують свої відповіді бази даних ваших документів і таким чином, скажімо так, відповідає, да, шукачу там роботи чи як це можна побудувати. Ну, через той же, скажімо, використання тих же самих проєктів, да. Ви в проєкті завжди от, прикріпляєте, да, якості пам'яті, да, ви прикріпляєте ваші внутрішні документи. От людина починає готуватися на співбесіду з вашим там, керівництвом, да? От, таким чином ви просто в джерела додаєте всю внутрішню нормативку, людина сідає за комп'ютер і починає певним чином ну, спілкуватися да, з документами, а потім по інструкції може бути як результат, скільки балів ви набрали, да? Чи добре ви підготувалися. Да? Ну, це проста реалізація такого раду. Так. Ну, в принципі, да, ну давайте підведемо такий великий підсумок. Повертаємося до трьох правил, з яких починали. Да? Перше, дайте шиї факти і чіткий намір. Да? От, ми бачили це в вакансіях, резюме, в листах. Чим точніший контекст і зрозуміліша мета, тим менше шаблонності і здогадок буде відповіді. Друге, не приймайте першу відповідь як остаточну. Да? Чернетка, критика, виправлення, перевірка – це нормальний робочий цикл. Якщо результат не підходить, назвіть конкретно, що треба змінити. І такі запити, як «спробуй ще раз», це буде завжди слабше за конкретні запити, які, скажімо так, можна сформулювати у вигляді дієслів, такі як «скороти», «прибери формальність», да, і додай приклад з мого досвіду. Тобто, таким чином ви формуєте запит
більш точніше. Не розмита, де модель має сама здогадатися, що значить спробуй ще раз і зроби краще, да? Тому що в її розумінні краще це щось середнє арифметичне, маєте це розуміти, да? А коли ви кажете реально дієсловом, що вам хочеться в якості результату бачити, то ви маєте свій запит скоротити до простих і зрозумілих речей. Да? Скороти, прибери формальність, додай приклад з мого досвіду і так далі. Третє. Важливо, ви маєте перевіряти, але все ж таки фінальне рішення залишається за собою. Тобто ми казали про такі так, природні недоліки, да, які притаманні кожній моделі, це марення або галюцинування, джерела, шахрайські якісь вакансії, от, які можуть там вимагати сказати, оплату ще до того, як ви почали реагувати на неї. Да? Гроші, документи не потрібно. Тобто слідкуємо за персональною інформацією, яку ми даємо. Так, ми можемо скачати модель на свій власний комп'ютер і через там програми LM Studio чи Olama, тобто використовувати на своєму комп'ютері, але при умові, що він достатньо потужний. Да? Ну, ну, якщо він має там 32 ГБ оперативної пам'яті, то вже можна це робити. Далі. Тобто шиї він дає додаткову інформацію і економить час, але не забирає у вас відповідальність. Да? І, ну, тобто, як завдання, візьміть якусь одну реальну вакансію і пройдіть весь от цей конвейер. Да? Проаналізуйте вимоги, перевірте червоні пропорції, адаптуйте резюме без вигадок, да? Зробіть короткий супровідний лист. Якщо є можливість, потренуйте співбесіду голосом. Да? Тобто, от цей от, оцей слайд, от якраз про те, як ми маємо аналізувати вакансії. Болі, критичні вимоги, побажання, ключові слова, червоні пропорції. Тобто ті місця, де ви не можете побачити всі підводні, як кажуть, камені вакансій, то ви маєте це доручити штучному інтелекту. І от пройдіться по довший поперек, як кажуть, проаналізуйте вакансію. І якщо вона не дає достатньої кількості червоних пропорцій і, скажімо так, підштовхує до реагування, тобто вас вона зацікавилась, то тоді переходить до етапу адаптації. Да? Тобто фінальна думка, що магія от, штучного інтелекту насправді яка не магія, це просто технологія, яка має бути керованою, да, і от степень її керування залежить саме від вас. Ви знаєте, як вона працює, що вона вміє, де помиляється, як її перевіряти. Да? Оце відчуття контролю, воно важливіше за будь-який окремий такий магічний промп. Да? Тобто, якщо ви хочете закріпити навичку роботи, не відкладайте практику надовго. От, і одна реальна вакансія дасть більше користі, ніж ще 10 статей про промпти, да, так далі. Пройдіть от, скажімо так, знайомі кроки, подивіться, де виникають труднощі, як саме от, треба реагувати. І головне тут правило, що знання мають переходити в звичку, якщо знання підкріплюються практикою. Да? Так, ну ось, в принципі, і все. Можливо, є у вас питання якісь? Немає. Угу. Добре тоді. Е, Добре, тоді буду дякувати вам за увагу і бажаю, щоб штучний інтелект став вашим помічником в щоденній практиці
і зміг би вам допомогти в пошуку роботи. Ну і взагалі, скажімо так, став вашим помічником в ваших повсякденних задачах. Дякую. Дякую за увагу. На все добре.